Під дверима робочого кабінету Володимира Стефанєва велелюдно. У Запоріжжі добре знають про цього досвідченого хірурга-стоматолога. Протягом зміни він лікує приблизно 20 пацієнтів. Каже, встигає надати весь спектр послуг. А свою роботу при цьому вважає ексклюзивною. Адже переконаний, у кожного майстра є свій почерк. По цьому почерку можна взнати там по рентгенівському знімочку або по ситуації в порожненні рота, який лікар проводив дане втручання. На кожну втручання я йду як на складне. Тобто я не рахую, що в стоматології щось просте. Стоматолог має бути гарним психологом, аби залучати пацієнта до вирішення його проблеми, підкреслює лікар. Кожній людині усміхнутися, сказати добре слово, і воно працює. Пацієнти розслаблені, вони не бояться, вони повністю довіряють тоді лікарю. Володимир Стефанів працює у 2-й міській стоматологічній лікарні і ще в 7 клініках Запоріжжя. Каже, бувають дні, коли встигає зробити операції у 3-4 медзакладах. Саме головне, щоб встигнути, це пунктуальність. За 20 років, що я працюю в Запоріжжі, не було жодного разу, щоб я запізнився на роботу. Уродженець Тернопільщини Володимир Стефанів закінчив Київську військово-медичну академію за спеціальністю лікар-стоматолог, але професійні навички набував у цивільній медицині. 20 років тому полишив рідний край і перебрався до Запоріжжя. Тут відбувалось його професійне зростання. Під час подій Євромайдану почав волонтерствувати. Привозив до Києва придбані власним коштом харчі і теплий одяг. А з початком бойових дій на сході України налагодив постачання ліків на передову. Там були знеборювачі, там були стерильні, там були бинти, там були турнікети жути, там були шприци, обезболюючі, антибіотики. Ну, практично то, що необхідно в першу чергу для хірургії. У 2015-му разом із колегами-лікарями закупили і переобладнали перший пересувний стоматологічний кабінет. І 1 червня виїхали в зону АТО. Тоді лікар Стефанів і застосував на практиці знання з військової медицини. Обладнання в машині. Ну, деякі клініки позаздрять тому обладнанню, що там є. Більше 3 років машина стояла під Широкіним. Там позиція замок і надавали допомогу. Це саме ближче до лінії фронту. А в 2018-му в зоні проведення ООС працювало вже 8 пересувних кабінетів із сучасним стоматологічним обладнанням. Крім Тризуб Дентал, Крокодил, Слон, Слонення та інші. Фактично за свій кошт, власним коштом волонтерським, лікують нашим бійцям на передовій зуби. Не тільки на передовій, вони все одно знаходять час і тут приймати хлопців, учасників бойових дій, і допомагати їм на тих самих волонтерських засадах. А позивний «Шаман» лікар Стефанів отримав із легкої руки одного з бійців, коли запропонував йому підшаманити зуби. Зайшов хлопець, ну, наш захисник, пробув там 2-3 хвилини, виходить, каже, -5, там, -8. У Володимира Стефанєва багато професійних та волонтерських відзнак. У 2017-му отримав звання Народного Героя України. Але серед усіх нагород найдорожчою лікар вважає фронтовий прапор зі словами вдячності та добрими побажаннями бійців. Це відомий волонтер, ну, звичайно, що стоматолог, ось, і щира людина. Людина, яка, ну, завжди приходить на поміч, яка бере участь в багатьох наших атовських заходах. Легкі руки лікаря. Він, як то кажуть, як тьотушка фея. Швиденько, безболісно. Я бачила там здивовані очі, обличчя там бійців, яких він лікував. А що все? Далеко від передової Володимир Стефанів продовжує лікувати бійців безкоштовно. Людина з міцними руками, міцною силою волі. З запалом внутрі себе, патріотизмом і фахівець своєї справи.
Аби постійно тримати професійну висоту, Володимир Стефанів бере активну участь у різноманітних медичних форумах та практичних курсах. Але переконаний, клініка не може триматися на одному досвідченому лікареві. Саме таких медиків, які прагнуть професійно зростати, опановувати новітні технології, збільшувати багаж знань, Стефанів запросив до своєї нової клініки, створення якої було його давньою мрією. Нині у його команді однодумців 8 лікарів. Їх знають, як то кажуть, не тільки на районі, а їхні імена знають і в Києві, і деяких, і за границею. Нова стоматологічна клініка лікаря Стефанєва відкрилась 4 травня. Не полишає хірург і своєї волонтерської діяльності. Раз на 2-3 місяці їде на передову і протягом тижня надає безкоштовні стоматологічні послуги українським військовим. Каже, продовжуватиме цю справу, поки не закінчиться війна. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.